У Мукачівському міськрайонному суді 4 липня колегія суддів зачитувала вирок у справі смерті 30-річного Павла Опаленника, який помер від пострілів наприкінці 2011 року. У вбивстві підозрювали Володимира Копчу. На засіданні суддя зачитувала ряд показів свідків, результати експертиз, які проводилися в ході розслідування, та інші деталі щодо обставин вбивства. Від низу до верху є 22 отвори розміром 2-5 мм. На рівні лівого коліна пляма бурого кольору. В ризі бурого кольору по всій поверхні щені, з правого краю спереду кості, пляма речовини бурого кольору. Серед плями близько 40 отворів 2,7 мм. Бризги бурого кольору по всій передній поверхні кофти, кофту та штани упаковано спецпакетом. Справа щодо позбавлення життя чоловіка розглядалася колегією. Після півторагодинного зачитування вироку суд ухвалив наступне. З урахуванням фактичних обставин справи, виходячи з сукупності всіх обставин вчиненого чи кримінального правопорушення, злочину, суд приходить до переконання, що висунута Копчого обвинувачення, зазначене в обвинувальному акті за пунктом 7 частини 2 115, лише в частини правової конфіденції кримінального правопорушення слід змінити на менш тяжке за частиною 4 статті 296 КПК, що покращує становище особи. Таким чином, підстав для кваліфікації дій обвинувачення. Із умисного вбивства, за яким було подано справу до суду, її перекваліфікували на хуліганство. Копчу Володимира Юрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 КК України, призначивши йому покарання у вигляді позбавлення волі на 44 роки. Початок строку відбуття покарання засудженого Копчу Володимира Юрійовича врахувати до 16 листопада 2017 року з дня його затримання та обрання йому запобіжного заходу від тримання під вартою. Сторона потерпілої, якою є у справі дружина Павла Опаленника, із таким вироком не погоджується. Щодо самого покарання, ну це взагалі ми вважаємо нелогічним, так як під час добре визнали винним за вчинення хуліганських дій з допомогою вогнепальної зброї, внаслідок якої сталося так, що померла особа, ну від дій якої особи невідомо на даний час, але майже мінімальну міру покарання призначили, тобто так як стаття частина 4 статті 206 передбачає покарання від 3 до 7 років, призначили 4 роки, майже мінімальну міру покарання. Винесений сьогодні вирок потерпіла сторона оскаржуватиме вже в апеляційному суді, оскільки вважає, що для таких діянь, вчинених відносно її чоловіка, 4 роки позбавлення волі замало.